це власне найбільше відвідувальне місто, лікувальне, курорт взагалі в нашій країні, це безперечно, а я би стверджувала, що і в Центральній Європі. Дуже варто відвідати це місто просто так, подивитися на архітектуру, на людей, напитися лікувальної води, яка здобувається десь 2 кілометри під землею і яка, кажуть, що одна з у світі найкращі для захворювань шлунка і печінки. На жаль, в Карлових Варах я ще ні разу не була, хоча це місто, де народилася моя мама. Обов'язково планую туди заїхати. Це програма «Континент» і ми запрошуємо вас у Карлові Вари. Карлові Вари – королівський відпочинок. Є в Карлових Варах джерело «Свобода». Його ще називають «Чашею кохання». Кажуть, якщо сімейна пара приїжджає у Карлові Вари і п'є воду із цього джерела, вони будуть жити разом довго і щасливо. Але якщо ви молода, неодружена і ще не знайшли свого судженого, приїжджайте у Карлові Вари, візьміть вказівний палець тільки правої руки, покладіть його під воду, і чим довше ви будете тримати, тим швидше ваше бажання збудеться. Ви заміжня? Ні. О, ні, тоді кладіть свій палець під воду. Або бажання збудеться, або палець спечеш, тому що вода дуже горяча, 60 градусів. Карлові Вари – красиве місто, і тут так багато цікавого. Але мільйони людей протягом 7 століть приїжджають сюди заради джерела, заради мінеральної води. Здавалось би, так просто і водночас так феноменально. А розпочалося все так. Чеський король Карл IV любив приїжджати сюди на полювання. Кажуть, дичини у цих лісах сила вселенна. Одного разу він із свитою відійшов далеко від замку, а його песик погнався за здобичу, і враз король почув, як песик кличе його на допомогу. Побіг у джерело його рятувати, а вода була така горяча, розгнівився король. А через хвилю почув, як біль в носі, яка так довго не давала йому спокою, вщухла. І наказав король збудувати тут місто. Назвали його Карлові Вари, що перекладається як Карлові Лазні. Так каже легенда, і історики її не спростовують. А 1370 року Карлові Вари отримали привілеї королівського міста. Вода в Карлових Варах справді дивовижна. Її можна пити тільки після консультації з лікарем. Лікар скаже, коли і з якого джерела вам можна пити воду. Особливо вам варто приїхати в Карлові Вари, якщо маєте проблеми з діабетом або проблеми кишкового тракту. Ані лічать заболівання желудочно-кишечного апарата, то значить гастрити, панкреатити, холециститти, заболівання після операції, наприклад, жовчного пузира, желудка, язвіної болезні, но впливають хорошо і на метаболічні заболівання, наприклад, сахарний діабет. Точно, наприклад, 11-й істочник понижає сахар. Лечится здесь и гиперлипидемия, это значит заболевание липидического спектра. И 11-й источник улучшает, например, высокий холестерин после онкологических заболеваний. Как побочно лечится здесь заболевание опорно-двигательного аппарата, но самое главное заболевание желудочно-кишечного тракта. А чи знаете вы, что добре не лише пити воду, а й дихати нею? We are now here at this colonnade and you can see how is it like spring from Бачите,
Це ніби джерело з-під землі. Водою добре дихати, не тільки пити її. Це як ніби ви на морі. Знаєте, отут в Карлових Варах, навіть якщо ти не п'єш воду, просто дихаєш джерелами, ти вже почуваєшся, що в тебе так багато енергії, і ти стаєш здоровіший. In Karlovy Vary there are 7 colonnades. У Карлових Варах 7 колонад. Їх будували як місце, щоб сховатися від дощу, як місце, де люди зустрічались і спокійно пили собі воду. Це ринкова колонада. Граційна, красива, витисана з дерева колонада. Вона була збудована у шведському стилі. І витисав цю колонаду венеційський майстер у 1882 році. Ринська колонада у Карлових Варах найдовша. Коли її будували у 19 столітті, місцеві протестували, мовляв, вона аж ніяк не вписується в архітектурний ансамбль міста. Сьогодні до неї вже звикли, і вона одна з найпопулярніших. Стіни Млинської колонади прикрашені розкішними барельєфами, а на верхній терасі – скульптури, що символізують 12 місяців. Така довжелезна колонада, а таке малюсеньке джерело. Щоправда, у Млинській колонаді аж 5 джерел. Це називається русалка, як твір Дворчака. І температура води тут 60 градусів. Це садова колонада, тому що заквітчена навесні і влітку. Джерело у садовій колонаді називається Хаді. Якщо читати по-нашому, буде Наді, майже як моє ім'я. Але от скажіть, при чому тут змія? От вип'ю води і стану як змія. Пити джерельну воду треба із порцелянової чашки, бо пластик недобрий для води. Воду слід вживати тут, на місці. А чи знаєте ви, як виглядає сучасний чех? Маркета, як виглядає сучасний чеський чоловік? Ось так. Definitely not like this. This is like the... О, ні, це персонаж із книги чеського письменника Гашика. Бравий солдат Швейка. Yeah, but actually Czech modern man looks... Сучасний чех – це європеєць, який полюбляє подорожувати, читати книжки, відпочивати з друзями. Reading the books, etc. Also going out with friends, really... What about family? А як щодо родини? Чи хороші чеські чоловіки сім'янини? Actually, it depends. More Czech men or more... Залежить від людини. Для більшості чеських чоловіків родина важлива. Вони намагаються допомагати по дому. Бравий солдат Швейка, твір Гашика. Я знаю, що «Бравий солдат Швейк» – дуже відомий твір і був перекладений 58 мовами. Наскільки популярний цей персонаж? Швейк відображав ті часи. Книга перекладена багатьма мовами, але не знаю, чи люди з інших країн можуть розуміти нашу культуру настільки, наскільки їм подобається сама книга. Добрий вечір. Ви пам'ятаєте мене? Я Швейк. Да? Йозеф Швейк. Швейк був типовим чехом. Точно. Але саме тих часів, після Першої світової війни, уособлював чоловіка того часу. Він не так глуп, як прикидається. А
А чи знаєте ви, як виготовляють знаменитий богемський кришталь? Карлові вари – це богемія, а богемія – це кришталь. Кришталева чара, срібне дно. Ми запрошуємо вас у світ богемського кришталю. Мене звати Мар'ян, я працював у Польщі, працював на Мурано, а тепер працюю в Чехії, в Словаччині. Порівнюючи скло, яке було колись в Венеції, воно було гарне, але зараз чехи так піднялися, що венеціанське скло мусить рівнятися до чеського скла. В Україні воно гутне скло вже забувається. Щоб було продовжити той мотив, треба навчатися у Заході, наприклад, в тій самій Чехії. Варити скло, готувати. Привіт усім в Україні! Jako netopracuje, tak horiačo. Dáno, je to očen ťažolo, je vidíte, že to ešte žárko, temperatúry v piečkách očen žárke. No i patamu jim razrešeno piť pivo. Pivo? Pivo jim dadí ty také minerálne vieči, ktoré pati riajú ani... Alkoholne? Nie, bez alkohola. Bez alkohola, 4 batilky v deň. No lietom, kada to už je žárko na dvarie, tak u nich vás možno oni uchadiť do mojich časňa. Normálno rabotají do 3 časov posle oběda, no jestli žárko, tak jest očen žárko, 50 gradusov tam i potom mu uchodit za ráně včasně. Temperatura každého toho stakána přibližitelně 80 gradusov. I nádo je to pastě pěno a chalaždát přibližitelně 2 časa. I čerez 2 časa už je vše chalodno je. І що робити тепер? Очень помаленько, надо так. Протиєте? Так, і теж дуть. Дуте. Все враз, і дуть. Так. І дуть, маленько дуть. Помалу. Не так бистро. Кладов у Карлових варах професія дуже престижна. Усі почесні гості, президенти, королі, коли приїжджали на цей завод, спробували освоїти цю професію. От і ми попробували. Здесь, наприклад, ви бачите стакани, які ми зробили для президентів королів. І ви здесь бачите, що, наприклад, цей стакан ми зробили для англійського короля Едварда VII, или что здесь мы сделали для United Nations. Этот стакан был сделан специально для Елизаветы в 1947 году, потому что тогда она вышла замуж. И как подарок от нашего президента Эдварда Бенеша она получила эти стаканы, которые она использует и имеет их до сих пор. Якщо ви у Чехії хочете купити кришталь і не помилитись у виборі, достатньо лише постукати. І як почуєте такий дзвін, це справжній чеський кришталь.